Мої вітання. З вами Євген Хлобостов. Сьогодні я хочу поговорити про те, як економічні процеси, викликані пандемією коронавірусу, впливають на суспільство і кожного з нас. Особливо для територій, що тимчасово знаходяться поза українською державною юрисдикцією. Зокрема, про Крим. У минулому блозі про це говорив Іскандер Барієв. Але ми живемо у час, коли ситуація швидко змінюється. І новини тижневої давнини стали історією скоріше, ніж ми це осягнули. Що ми отримали вже по факту майже всесвітнього карантину та європейської самоізоляції? Я хочу сказати про те, що нині в ЄС є чіткий розподіл між індивідуальним державним підходом до реагування на пандемію і на її економічні наслідки, а функції єдиних органів ЄС стали більшою мірою нейтральними. Скоріше вони теж в самоізоляції. І ще почалися баталії за майбутній вплив на економіку. Нафта, газ, політика і економіка. Росія та Саудівська Аравія, ціна на нафту, продаж нафти для Білорусі за ціною $4 за барель, яка ще місяць тому була б жартом. Але далі жарт перейшов у площину абсурду. Це від'ємна ціна на нафту. Роснефть декілька днів продавала нафту за ціною, що є нижчою за її собівартість. Близькосхідна нафта, зокрема саудівська, видобувається за середньою собівартістю $1,8 за барель, а російська – понад $2,5. А всесвітній попит на нафту скорочується. Це дуже яскрава ознака того, що ми не повернемось у світ, який був до пандемії. За таких умов, що чекає на Крим? Чи будуть підійматися питання з приводу майбутнього Криму на різних політичних майданчиках? Чи буде Україна послідовною та креативною у відстоюванні власної територіальної цілісності? Я можу прогнозувати, що секвестр бюджету Росії відбудеться за фактом. І нині російські можновладці запевняють суспільство у тому, що резерви достатньо і не нафтою єдиною живиться бюджет. Але різке зниження цін на енергоносії стане причиною ґрунтовного перерозподілу наявних коштів. Далі ситуація виглядає таким чином, що зберігти і від чого відмовлятися. Коштовна, конфліктна і віддалена, попри Керченський міст, анексована у Україні територія стане предметом особливої уваги. І, на мою думку, фінансування Криму буде зменшуватись. Тому що для суспільства в цілому питання вирішено. Кримчани з позиції російської влади все вірно розуміють. А тому певне погіршення життєвих умов буде роз'яснено солов'їною наполегливістю. Є там такий оратор, пан Соловйов. Нова посткарантинна економіка регіону, тут я взагалі кажу про Чорноморський регіон, буде довго формувати новітні обрії та долати не стільки наслідки кризи, скільки вибудовувати нову конфігурацію, що, як і до кого. Яким буде місце Криму? А тут ще глобальні кліматичні зміни. Зима цього року в Києві та й на всій території України зафіксована як найтепліше за останні майже 130 років спостережень, а у лютому 2020 року сягнула позначка 11-14 градусів тепла в останній день місяця. Отже, кліматичні зміни – це вже сучасна реальність. А що з водою? Ви бачили сухі дерева в лісах? Їх все більше. В одних регіонах ми спостерігаємо зниження рівня ґрунтових вод, все більше днів без дощів і навіть без зимових морозів, а в інших, навпаки, відбувається підтоплення через підвищення ґрунтових вод та засолення. Лісові пожежі. Сьогодні в Києві важко дихати. Вчора був день з найбільш несприятливим для киян станом атмосферного повітря за багато років. Скоріше за все, за всі роки спостережень. Забруднення повітря по деяким показникам перевищувало максимально допустиме значення у 4-6 разів. Лісові пожежі в Криму цього року показали приріст у 600%. Це з російських джерел. Тут би сказати, до чого довела окупаційна влада? Та, на жаль, все складніше і сумніше. Бо не тільки в Криму, а у багатьох інших місцях глобальні кліматичні зміни перейшли в період катастрофічних наслідків. І нам треба вибудовувати нову економічну стратегію для України і стратегічно мислити щодо територій, які все одно повернуться до нашої держави. У нас немає поки однозначних відповідей на питання, як побудувати стратегію деокупації, як в неї вписати нові виклики і накреслити кроки подолання небезпек, що є нині і що прогнозується завтра.
Але ми конче потребуємо з боку держави партнерства та порозуміння стосовно спільної, я певен, мети. Ми намагаємось, як і при минулому уряді і за минулого президента, довести. Час вибудовувати спільне бачення викликів. Час формувати стратегію повернення Криму до України. Миру і злагоди всім нам. Бережіть себе та своїх близьких.